Олена Ковч живе у 37-му будинку на вулиці 15 квітня вже 22 роки. З того часу, пригадує жінка, жодного разу капітального ремонту на прибудинковій території та під'їзній дорозі не робили. Обіцяють, рік обіцяють, два обіцяють, три, а вже виділи стільки грошей, вже виділи стільки, а де ж ті гроші? Ні ремонту, ні грошей, нічого. Якась машина застрягла отам в тій ямі. Ну, то якийсь, я не знаю, до 22 роки, то вже можна було хоч щось зробити? Сусід мене отак сказав, Надя, я отут, каже, просто спостерігав, до магазину за день приїжджає 22 грузових машини. Скажіть, може бути нормальна дорога, як 22 грузових машини за день переїде? Бачите, що тут робиться? Вода в підвалі, починаються дощі, затоплює підвали, вся вода в підвалі. Підмивається будинок, осідає отут, дивіться, скільки ж як робить, далі осідає. Та то неможливо. Навесні цього року, коли вулицю затопило, розповідають мешканці, комунальники поремонтували водяний колектор. Так проблему з водою вирішили, а от дві величезні ями, в які провалюються машини, залишились донині. Неодноразово люди звертались із колективними скаргами до міської ради. В цей рік, в 2012 році, виділа міська рада 95 тисяч на поточний ремонт. Потім приїжджали сюди, вимірювали малко, щоб зробити поточний ремонт цієї під'їзної дороги. Ну, вони подивилися, що тут неможливо абсолютно нічого зробити з тими 95 тисячами. І вони зараз прекратили давати ті гроші, тих 95. Вони сказали, що ми будемо шукати ще 200 тисяч, щоб зробити капітальний ремонт. Відносно поточного ремонту виїжджали рази 4, що цих коштів на поточний ремонт просто неможливо освоїти, ми їх не освоювали. Потрібно в районі 300 тисяч гривень. В управлінні житлово-комунального господарства Тернопільської міськради кажуть, що 95 тисяч гривень для поточного ремонту вулиці – гроші на вітер. Тут необхідно робити капітальний ремонт водяного колектора, під'їзної дороги та прибудинкової території. На все це потрібно приблизно 300 тисяч гривень. А зараз комунальники готують відповідну проектну документацію для капремонту. Та коли її закінчать і чи знайдуть гроші – питання часу.